І зараз до нашого ефіру приєднується народний депутат, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Олексій Устенко. Добрий вечір, пане Олексію. Вітаю вас, вітаю. Пане Олексію, бюджет стану війни, так новий кошторис країни назвав президент. Що в зв'язку з цим зміниться у підготовці цього кошторису? Як зміняться пріоритети? Від чого доведеться, можливо, відмовитися? Розкажіть, будь ласка. Це дійсно це бюджет війни, це дійсно бюджет, в якому дуже-дуже багато буде невідомих. Те, що ми можемо знати сьогодні, да, і те, що ми можемо прогнозувати, це те, що дуже сильно виростуть видатки на оборону і на наших воїнів, які захищають нас, які там крок за кроком кожного дня звільняють наші території. 1,1 трильйон ми можемо прогнозувати дохідну частину нашого державного бюджету. І десь приблизно 2,2 ми будемо мати наші видатки. На оборону ми будемо витрачати приблизно 1,1 трильйон гривень. Тобто ми будемо мати дефіцит по року, він буде складати приблизно 1 трильйон гривень, ну або там плюс-мінус 30 мільярдів доларів. Це менший дефіцит бюджету, ніж у нас там останні півроку. Іде дефіцит, ну, але в будь-якому випадку він достатньо великий. Багато статті витрат, ну, наприклад, там наслідки на наслідки війни, на те, щоб на відновлення. Після наслідків війни ми розуміємо, що та війна найближчий час вона ще буде, але будемо сподіватися все ж таки на нашу перемогу в 23-му році. Але на наслідки війни, наприклад, там буде витрачатися 20 мільярдів гривень. Але ну в нас такий час, коли в нас багато іноземних держав, які виділяють гроші на відбудову. Ну, наприклад, там, оскільки я розумію, між там Житомирщиною і Естонією є історія патронату, і коли Естонія вже побудувала першу школу на Житомирщині і буде відновлювати таку саму, такий самий патронат ми хочемо зробити на Полтавщині, коли іноземна країна буде інвестувати в відновлення і буде інвестувати в такі нагальні проблеми, які ми зараз не можемо вирішити, наприклад, там обласним бюджетом або центральним бюджетом, тому що багато грошей дійсно йде на оборону. Ну, наприклад, це там побудова бомбосховищ, наприклад, це там побудова відновлення шкіл, відновлення тих будинків, які постраждали внаслідок ракетних ударів. Тобто тут багато дійсно ми можемо орієнтуватися на міжнародну допомогу. Якщо ми беремо інфляцію на наступний рік, то інфляцію ми можемо прогнозувати на тому рівні, на якому вона була і в цьому році. Тобто вона буде складати десь приблизно 30%. Але якщо в цьому році ми бачили і будемо мати падіння нашої економіки, то наступний рік ми можемо прогнозувати те, що вже буде невелике зростання, порядку 3-4%. За рахунок чого? За рахунок того, що бізнес адаптується до нових умов. І 24 лютого в нас же ж будь-яка там вся система бізнесу і весь бізнес, все змінилося. В нас були поламані всі наші логістичні ланцюги. В нас перестали працювати порти, бо вони були заблоковані рашистами. В нас залізна наша дорога, вона не була настільки адаптована до, наприклад, там європейської залізної дороги, тому що в нас різниця в коліях. І якщо ми, наприклад, експортували весь врожай наших там сільськогосподарський врожай, ми експортували морем, то на сьогодні ми експортуємо і морем, і залізною дорогою. Кожного дня там експорт залізною дорогою він зростає. Тобто бізнес потрошки адаптується. Тим паче, що Європейський Союз він прибрав будь-які мита на наші товари, і це дуже добре, тому що, наприклад, там усі минулі роки, наприклад, там квоту по меду на експорт меду до Європейського Союзу ми використовували за 2 перші тижні кожного нового року. А на сьогодні ми можемо експортувати по багатьом товарам, ми можемо експортувати вже без мит. І можемо експортувати достатньо велику кількість. Тобто ми очікуємо те, що все ж таки да, от, наші Збройні Сили звільнили Харківщину, те, що там частково на території Харківщини будуть запущені ті підприємства, які були в окупації. Наприклад, почнуть працювати там сільськогосподарські підприємства. Тобто тут дуже-дуже-дуже багато невідомих. І все ж таки ще раз сподіваємося на те, що в 23-му році ми будемо мати перемогу. І ріст економічний, він буде набагато більший.
Ну, це добре. А розкажіть, будь ласка, я думаю, всіх хвилює це питання. Що буде з соціальною сферою? Чи передбачена якась індексація виплат цього року? Да, дивіться, частково буде індексація. Наприклад, якщо ми беремо мінімальну заробітну плату, то поки що вона збільшуватися не буде. Але ну, це теж треба розуміти, що дійсно, ну, наприклад, там деякі виплати вони все ж таки будуть індексуватися. А чим наповнювати бюджет будемо? Як, зокрема, має змінитися податкове навантаження, щоб забезпечити оцей бюджет стану війни? Дивіться, ну, податкове навантаження в нас не змінюється, да? Ну, на сьогоднішній день він не змінюється, але все ж таки, що ми очікуємо, що буде податкова реформа, це те, що заявив і Шурма, і те, що заявляв Кабмін з приводу того, що має бути податкова реформа для того, щоб бізнесу було легше, тому що дійсно податкове навантаження, яке є у нас на сьогодні, воно, ну, для мирного часу нормальне, а для війни і для того, коли на бізнес, в бізнеса набагато виросли всі затрати. Ну, по-перше, там виросли там ціни на дизпаливо, ціни на бензин, на логістику все збільшилось. Ну, тобто затрати вони збільшуються. За рахунок того, що треба переорієнтувати експорт. Тобто, якщо, наприклад, там країною, в яку ми найбільше експортували, був Китай, то напевно там в 2023 році це стане Європейський Союз, і потрібно змінювати повністю логістику. А це додаткові затрати, то безумовно було б добре, аби ми передивлювалися на деякі податкові навантаження. Ну, хоча б там на територіях, наприклад, які найбільше постраждали від війни, тому що ну той самий Ірпінь, та сама Буча. Ви вся північ Київської області, Чернігів, Суми, там є багато підприємств, які потрібно там терміново відновлювати, там, де власники вже починають відновлення і починають працювати. Тобто, безумовно, що ми маємо там дати їм, да, якийсь стимул, якусь можливість для того, щоб вони відновлювалися, і щоб вони могли виживати, платити заробітні плати і податки. Тому що в багатьох бізнесах сьогодні не йдеться про прибуток, йдеться виключно про виживання. Навіть аграрії, які, наприклад, там в 2014 році в нас ж працювали порти, вони могли експортувати продукцію, в них була конкурентна ціна, то навіть в них сьогодні дуже важка ситуація, так само, як і в металургів, так само, як і в хіміків, яких, ну, ще раз повторюсь, до цього були нормальні умови, а сьогодні Російська Федерація робить все для того, щоб там наш бізнес страждав ще сильнішим, блокуючи порти, був там обстрілюючи нас ракетами. Тобто, безумовно, було б добре, щоб ми передивилися дійсно податкове навантаження. В наступному році я вважаю, що це все ще попереду. І ще щодо макроекономічних показників, от ви розповіли про інфляцію, що вона не буде змінюватися. А як щодо курсу долара, який курс буде закладатися? Дивіться, ну на сьогодні ми бачимо, що останній Нацбанк звітував, що в нього трошки збільшились наші золотовалютні резерви. Ще раз повторюся, від чого там формується фактично курс долара? Він формується, да, від там попиту на валюту. Ну, умовно, да, якщо так сказати. Тобто валюта має заходити хоча б не менше, ніж її виходить з країни. На сьогодні в нас є експорт зернових, да, це додатковий там вливання валюти в країну. В нас є багато допомоги, дійсно міжнародної. У нас там Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз, Сполучені Штати, Канада і багато інших країн, які дають нам гроші. І це позитивно з точки зору того, що багато грошей, які є просто грантові кошти, за які ми не будемо віддавати. І друге, це те, що ці кошти, які заходять, вони стабілізують ситуацію на валютному ринку. Тобто курс долара в нас не йде там шаленими темпами вверх. Я думаю, що курс долара, якщо і буде змінюватися, то не набагато. Ну, якщо ми там очікуємо 23-й рік, ну, 42-43, можливо, 45, я не вважаю, що він буде більше. Тобто це буде плюс-мінус отака ситуація. Хоча будемо сподіватися, що він буде триматися десь на цій позначці, на якій він є сьогодні, 40, 41, 42. Ну, на безготівковому ринку безумовно менше, тому що на безготівковому ринку в нас курс і долара, і євро, він менше. Так, будемо сподіватися, але все одно дякую вам за такий позитивний прогноз. Дякую. І дякую за цю розмову. Я нагадаю глядачам, це був Олексій Устенко, народний депутат із Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.